Повертаємося до теми смерті від переохолодження. Нагадаю, за минулу добу близько сотні людей загинули з цим діагнозом переохолодження. Четверо, близько 100 людей постраждали, перепрошую, від переохолодження, а четверо людей загинуло за минулу добу. Маємо зараз на прямому зв'язку Федіра Герасимова, голову громадської організації «Християнська місія Нове життя». Федір, вітаю вас. Яка ситуація нині в Одесі? Скільки людей, які звернулися до пунктів обігріву, встановлених вашою організацією, постраждали від переохолодження? І чи є, власне, смертельні випадки? Да, приветствую вас. Действительно, сейчас у нас ситуация. Вот прошлой ночи были загружены полностью палатка. Доходило до 170 человек в палатке. Скорая привезла более 30 человек. Из этих один человек умер, но он не был от переохлаждения, а у него было отравление. Скорая не туда привезла его. А в целом, как бы, нагрузка есть, но, слава богу, справляемся. Потому что и полиция, и скорая, те вызовы, которые есть по городу, реагируем и вовремя можем, ну, как бы, успеваем забирать людей с улиц. Розкажіть, будь ласка, скільки людей зараз за вашою спиною знаходиться? Чи можете показати, власне, те, що нині відбувається у палатці? Так, да, звісно, можемо. І десь приблизно зараз тут около 100 чоловік. Зараз одну хвилину я, ну, якщо видно ззаді, то є стільки людей. Ну, днем їх менше, вечором тут палатка переповнена, некоторі навіть на вулиці стоять і чекають, пока уступят другие места. Поэтому вот такая ситуация на данный момент. Федір, у мережі з'являються фото небайдужих людей, які просто там бачать безхатьків, які замерзають і не знають, що робити в таких випадках. Телефонувати в швидку чи телефонувати волонтерам. Розкажіть, який чіткий план дій, якщо на вулиці знайшли людину з переохолодженням, припустимо? Якщо знаходите, завжди ми обращаємося і просимо либо дзвонити нам 0800-303-999, либо скорую визвати, либо поліцію. Тому що зараз, в даний момент, ці дні, хочу сказать, и скорая, и полиция очень, ну, оперативно действуют, и они их забирают и привозят сюда в пункт обогрева. Поэтому, если кто-то видит людей бездомно, сразу можно либо нам, либо в полицию, либо в скорую. И мы приедем и заберем его. І скажіть, правильно розумію, нині функціонує палатка на Куликовому полі. Куди ще можна звернутися безхатькам? На Куликовое поле и на поселок Котовск, Жилекюри. Два пункта обогрева, где можно привезти людей. И я знаю, что там людей могут и нагодувати. Расскажите, пожалуйста, детальнейше про это. Да. Пункт обогрева для бездомных людей, завтрак и ужин. Кормление идет. И также круглосуточно чай горячий. То есть можно будет, человек может привезти, то есть... Если ему холодно, если он замерз. А так идет кормление, завтрак и ужин для бездомных людей. Я правильно розумію, палатка функціонуватиме до кінця лютого, чи є якісь інші терміни? Бо ж на нас чекає потепління, власне, і морози вже відходять. Ми поки точно не знаємо, ну, думаємо, що да, поки буде морози, але ще точно день, коли ми будемо розбирати палатку, поки ще неізвісно, ми ще не согласувалися з адміністрацією міста. Ну, поки ми працюємо, поки ми нету дати, ми ще не знаємо. Дякую вам, що доєдналися. Успіху вам і сподіваємося, що більше нещасних випадків таких не трапиться з людьми, що залишилися без соціального захисту і залишилися на вулиці. Федір Герасимов доєднувався до нашого ефіру. Це волонтер, організація якого, власне, встановила палатку на Куликовому полі, де нині перебуває фактично цілодобово не менше, ніж 100 людей, як зазначив сам Федір. Проте учора одна людина загинула, не дочекавшись допомоги, бо ж кількість таких людей є просто величезна, і під вечір їх все більше і більше приходить до палаток, швидкі допомоги підвозять людей з соціально незахищених верств до цих палаток, там працює харчування і там працюють обігрівачі УФО, які нагрівають це таке імпровізоване приміщення, і від початку встановлення, ще навіть коли не постелили підлогу, там вже прибували
померли люди. Проте нагадаю, на Одесу чекає потепління, і увесь сніг, що нині є на дорогах, буде розставати. Тому чекаємо вже люті морози пройшли. Чекаємо потепління і чекаємо сонечка знову в Одесі. Зовсім незабаром поговоримо про ситуацію на дорогах. Що нині з ожеледицею, перепрошую, і чи спричинила вона велику кількість ДТП?